Такого свято, а для кого можливість заробити в Колумбії. Сотні місцевих жителів і громадян сусідньої Венесуели пакують троянди, щоб надіслати їх до США до Дня Святого Валентина. Для них це одна із небагатьох можливостей заробітку. Рубіела Мендес і Вільям Перес – одні з 600 тимчасових працівників квіткових теплиць поблизу колумбійської столиці Боготи. До свята всіх закоханих вони упаковують троянди і готують їх до пересилання в Сполучені Штати. Працюють далеко від дому. Вільям 12 годин діставався автобусом з Венесуели, щоб заробити гроші. А Рубіела приїхала сюди за 5000 кілометрів. Вдома, у Кукуті, в неї лишилася 4-річна дочка. Ситуація в Кукуті доволі складна. Ніхто не хоче туди повертатися, адже роботи взагалі немає. Та я мушу їхати до своєї доньки. Нині за нею наглядають, поки я тут заробляю для неї гроші. Мені подобається працювати з квітами, але я знаю, що мала би повністю змінити своє життя. Аби квіти не зів'яли, працівники фасують їх за температури плюс 10. Цілий день на ногах, вночі сплять у контейнерах. За свою роботу отримують $300 на місяць. І хоч умови досить складні, люди не скаржаться. Адже на батьківщині таких грошей заробити не можуть. Вільям розповідає, у Венесуелі працював у ресторані 7 днів на тиждень, але втратив роботу. Якби я міг лишитися тут, це було б чудово. Мені подобається ця робота, я звик до такого ритму. Те, що ми робимо, це прекрасно, адже приносить людям радість. Колумбія – один з найбільших експортерів квітів в усьому світі. Торік на квітковій промисловості країна заробила майже $1,5 мільйона. Кілька років тому колумбійці їхали на заробітки до Венесуели. Але через тамтешню політичну та економічну кризи ситуація змінилася. Нині в Колумбії понад 500 000 венесуельських мігрантів. Тому рівень безробіття теж зростає. Олександра Осипова, новини телеканал «Інтер».